воювати з 25 років, а повістки отримувати електронкою. Сьогодні вступають в силу два закони, які нещодавно підписав президент України Володимир Зеленський. Вони мають зменшити призовний вік та запровадити електронний кабінет військовозобов'язаного. Детальніше про нововведення поговоримо з адвокатом Андрієм Палкіним. Вітаю, пане Андрію. Доброго дня. Розкажіть, то що ж за новими законами зміниться від сьогодні? Ну, по-перше, всі особи, які мають зараз 26 або 27 років, вони мали статус призовника, вони повинні з'явитися до територіальних центрів комплектування та змінити свій статус, і вони будуть вже військовозобов'язані. Тобто змінити свій військово-обліковий документ з приписного на військовий квиток або тимчасовий військовий квиток. Стосовно електронних кабінетів, у який термін створять їх, де їх можна буде шукати та яка взагалі інформація буде в них внесена? Щодо інформації, яка буде в них внесена, напевно, це буде така база про особу, в яку буде внесено все про неї. Чому? Тому що, якщо про осіб вся інформація, вона міститься в різних реєстрах, да, то напевно, буде одна база, куди буде інтегрована інформація зі всіх реєстрів. І щодо хвороб, і щодо сімейного стану, і щодо будь-яка інформація, яка може надавати підстави або для відстрочки, або для бронювання. Я гадаю, що запрацює він, напевно, десь протягом півроку. Чому? Тому що повинні ще бути пророблені, підписані підзаконні акти. А інформація туди буде потрапляти, напевно, автоматично. Чому? Тому що цей закон, він не передбачає згоду на надання персональних даних. Тобто у самої особи ніхто не буде запитувати, які дані туди вносити. А чи зможуть ТЦК надсилати електронні повістки через цей кабінет? Зараз чинним законодавством не передбачено ніякої електронної повістки. Зараз передбачено повістки виключно в паперовій формі, які надаються військовозобов'язаному особисто. І в тих змінах, які ми зараз очікуємо щодо посилення мобілізації, за моєю інформацією, ніяких електронних повісток не буде. Але в подальшому, у зв'язку з тим, що ми рухаємося в напрямок цифрової держави, напевно, це таке може бути. Днями президент підписав ще один закон, який спростовує для військовозобов'язаних статус обмежено придатний. Що ж це означає конкретно? Тепер чоловіки у такому стані статусі придатні чи не придатні? Чи означає це, що тепер терміново потрібно заново пройти медкомісію? Цей закон передбачає проходження заново медичної комісії протягом 9 місяців тим, хто був обмежено придатним. Я гадаю, що цей закон більше буде направлений не на військовозобов'язаних, а на військовослужбовців. Чому? Тому що військовослужбовці, які зараз проходять військову службу, і обмежено придатні, вони проходили військову службу більш у тилу. Ну, а якщо вони будуть визнані придатні, то їх можуть вже направити в зону бойових дій, тобто на нуль. І або якщо вони будуть визнані непридатними, вони зможуть звільнитися. А щодо військовозобов'язаних, так чинним законодавством передбачається і так, що під час особливого військового стану обмежено придатний теж може бути теж може бути мобілізований. Ці всі зміни – це правки до основного закону про військовий обов'язок і військову службу. А яка ситуація у нас з законом про мобілізацію? Які перспективи, якщо він вступить у дію вже цьогоріч, і що він змінить? За моєю інформацією, посилення щодо мобілізації цього закону, він має бути проголосований до 15 квітня. Всі правки вже комітетом розглянуті. Вступає, згідно перехідних положень, він вступає в силу
через місяць після прийняття, тобто десь в середині травня він набере чинності. Що чекати? На мою думку, саме щодо посилення, там є така норма, що кожен військовозобов'язаний повинен носити з собою військово-обліковий документ. І виходить така ситуація, що якщо всі будуть з собою носити військово-облікові документи, буде набагато простіше. Тобто не буде оцього якогось свавілля, що людей будуть хапати і кудись везти. Чому? Тому що буде все зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію, за такі детальні роз'яснення. У студії відкритого був Андрій Палкін. Говорили про нововведення законодавства щодо військовозобов'язаних та мобілізації.